Добрий вечір, сині люди вільного міста. Декілька днів вже наші житомиряни, яких ми відправляли, це переважно сім'ї військових, інші, яких ми централізовано відправляли в Європу, дуже хочуть повернутися. Тому всіх, кого ми відправляли централізовано, приблизно італійський напрямок ми будемо повертати до Житомира 15-16 травня. Все обговорили з ними, відпрацьовуємо маршрут для того, щоб забезпечити так само централізовано, як вивозили, так само і повернути наші сім'ї наших військових в Житомир. Вони вже дуже всі хочуть повернутися. Орієнтовно 15-16 у нас будуть автобуси забирати людей з Італії. Наступне. Але все ж звертаються люди, скажімо так, рідні, мами, дружини наших військових з приводу того, що щось не вистачає там на передовій, з приводу забезпечення, все інше. Зокрема, там багато було скарг з приводу там 13-го батальйону. Скажу, спілкувався із 13-м батальйоном, спілкувався з офіцерами, спілкувався в тому числі з рядовими, які служать в 13-му батальйоні. Більше того, тільки вчора пізно вечором в нас повернувся Олександр Блощинський, голова районної ради, якому ми передали швидку допомогу для 13-го батальйону, завантажили його багато чим там продуктами харчування. Він ще віз достатньо дорогу, там, дорогі медикаменти, турнікети, багато всього іншого для забезпечення саме медичних потреб 13-го батальйону і багато чого іншого. Він особисто об'їхав там і перший батальйон, і другий батальйон, був на передовій. Дух наших хлопців просто там зашкалює, і забезпеченням все нормально. Тому тут хвилюватися не потрібно, але, знаєте, на жаль, в нас є моменти, коли хлопці загинули. Їх неможливо поки що забрати з поля бою, бо це чи окупована територія, чи ну, просто неможливо. Там всі перенайдуть, рашисти найдуть на те, щоб віддати. І зрозуміло, турбування і просто біль матерів, дружин, рідних в таких обставинах. І, ну, знаєте, вони навіть не знають, що робити і куди звертатися. Сьогодні спілкувався з головою обласної ради Віталієм Івановичем Бунєчко. Буквально там день-два при військовій адміністрації буде окремі телефони для жителів всієї Житомирської області, відповідальна людина, яка буде мати зв'язок з всіма військовими частинами і відповідними службами, для того, щоб просто покроково розказати, що потрібно робити, і надавати інформацію людям, і комунікувати, просто іноді об'яснити ситуацію і заспокоїти, чи, ну, я розумію, про це дуже важко сьогодні казати, але ця робота теж дуже і дуже потрібна. Що ще? Підписали, я казав вже, договір з Нафтогазом. Завтра ще буду в Києві спілкуватися також. Вчора спілкувався з міністром регіонального розвитку з приводу деяких моментів по наступному опалювальному сезону. Бо я розумію, що це добре, що Європа відмовляється від російського газу, на який фактично вона закуповує зброю і фінансує цю війну проти нас. Але може статися так, що і в нас в достатній кількості газу не буде, тому нам потрібно передбачити, зробити все можливе, щоб Житомир був забезпечений теплом. І для того ми вже сьогодні працюємо, вже з Нафтогазом підписаний меморандум, Нафтогаз готовий до інвестицій в місто Житомир. Це 36 мільйонів доларів. Будемо з депутатами розглядати дану пропозицію, виносити на сесію міської ради і приймати рішення. І також наша задача забезпечити на наступний опалювальний сезон
як більше відійти від газу і дати можливість альтернативному опаленню замістити газ в місті Житомирі, для того, щоб ми не залежали від російського чи імпортного газу, бо ми розуміємо, які ціни на цей газ. Тому працюємо, я думаю, все в нас буде добре. Гарного вечора, житомиряни!